як на фронті ставляться до перемир'я, яке у нас зараз? Скажімо так, люди діляться на апологетів війни, так, і скептиків війни. Люди, які хочуть воювати, які бажають воювати до кінця, вони безумовно дуже негативно ставляться до перемир'я. Люди, які знаходяться на лінії вогню, вони негативно ставляться до перемир'я, тому що вони не бачать цього перемир'я, тому що їх регулярно обстрілюють з усіх видів озброєння. Так? Люди, які хочуть миру, які не є одразу безумовно на лінії конфлікту, так, вони в більшості позитивно ставляться до перемир'я, тому що для них це можливість, по-перше, спокійно дослужити свій термін, так, які не бажають воювати, і цілим неушкодженим повернутися додому. І по-друге, це якась ефемерна мрія про те, що все буде добре і в загальному. І, тобто, якщо люди не отримують звісточок від якихось своїх знайомих з лінії фронту, то хто їм прямо скаже, що дійсно є проблеми, дійсно не все так добре. Якщо люди отримують переважно інформацію від ЗМІ, де кажуть, що у нас там тільки 4 точки, так, де є проблема, а всюди в інших місцях все добре, все спокійно, то тоді люди вірять в перемир'я, вірять в його можливість. А насправді як по-твоєму? Насправді, на мою думку, перемир'я неможливе. Ну, а зараз воно є? Його немає.